Одна з переможниць турніру «Хельсінборг Оупен Дживан» Єлизавета Коптєва – багаторазова чемпіонка України та міжнародних змагань. Дівчина каже, останній бій був найважчим і перемогу виборола в останні секунди. Золота медаль додала спортсменці бали в міжнародному рейтингу. Це був рейтинговий турнір. Я піднялася після цього турніру у рейтингу на ступеньку вище. І це можливість приймати участь у наступних більш важливих турнірах. Ще одну золоту медаль турніру завоював Сімур Мірзоєв. Тхеквондисти Марія Лабузова та Олександр Смирнов завоювали п'яте місце. Тренер Григорій Хозяїнов розповідає, що високого результату спортсменам вдалося досягнути завдяки участі у навчально-тренувальних зборах та в рейтинговому турнірі «Тхеквондо Кемп енд Кап» Київської школи спорту, що провели з 13 по 16 лютого 2020 року в Києві. Організовували кращі тренери України та тренери з Франції і Куківона. А на школі спорту наші спортсмени провели по декілька боїв, та Коптєва Єлизавета зайняла перше місце у цьому турнірі, а Смирнов Олександр – третє місце. Учасниками відкритого всеукраїнського турніру чемпіонат Київської школи спорту стали 800 тхеквондистів із 19 регіонів України, а також спортсмени із Білорусі, Молдови, Польщі, Латвії, Узбекистану та Грузії. Відзнаку «Кращий тренер» серед учасників турніру Київської школи спорту вручили Григорію Хозяїнову. Відзнаку «Кращий спортсмен» отримав миколаївський тхеквондист Сімур Мірзоєв. Тетяна Бакуцька, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.